декілька речей на словах. Розкажу. Я фактично представляю кафедру теоретичної та математичної фізики, яка знаходиться в Інституті теоретичної фізики. У нас в інституті, власне, ведеться дуже багато різних напрямків, там, ну, від фактично там, квантової теорії поля, фізики частинок і закінчуючи фізикою конденсованого стану. Я не певний, наскільки я правильно позиціонував мою доповідь, коли я готував, але я фактично представляю один такий маленький напрямок досліджень, який ведеться в нашому інституті. Саме це графен та ті матеріали, які з'явилися після нього. Ну, ось все працює. Ось приблизно плани зробили такі, що я розповів про графен, про історію його відкриття, про деякі такі незвичайні властивості графену. Оскільки я теоретик, то я розповім, але сподіваюся, це буде зрозуміло десь на рівні третього класу, як теоретично описується графен, яка в нього зона структури, власне, що з точки зору фізики електронів графені незвичайного. Розповім, що цікаво, коли графен досліджується в магнітному полі, ми закінчуємо свою доповідь, власне, тим, що робиться останні роки, цими новими матеріалами, які відкрили вже після графену. Якщо подивитися, вже 15 років він вперше був отриманий у 2004 році. Ну і я сподіваюся, що більшість з нас чула, що графен — це один атомний шар, отриманий з графіту. Тобто вийнятий один шар атомів, і вперше це було зроблено у 2004 році. В принципі, це найбільш відомий підвід графену, але також був зроблений двокшаровий графен, і з точки зору його властивостей він досить сильно відрізняється від двокшарового. Розрізняється трьокшаровий графен, він був отриманий у 2011 році, експериментально досліджувався, і знову-таки з точки зору електронних властивостей, з точки зору квантового ефекту полу цей матеріал веде себе дуже специфічним чином, якщо порівнювати з одношаровим. Тепер, з теоретичної точки зору, графен можна собі представляти як такого материнський, батьківський матеріал, з якого можна зробити усі інші види. Тобто, хоча я сказав, що графен був отриманий з вуглицю, була винята одна атомна площина, але з теоретичної точки зору ми можемо уявити, що якщо є одношаровий графен, то ми можемо скласти багато, що ми повернемося до вуглицю, потім ми можемо його звернути в трубку, це буде вуглецева нанотрубка, і фактично вуглецеві нанотрубки були отримані набагато раніше, ніж графен. Ну і можна ще його звернути у кульку, ну і тоді цей матеріал зветься флуорен або батібол. А чому так? У Монреалі є така будівля, побудована американським архітектором Бакмінстером Фуллером. Ну і ось ви бачите, ця структура буквально нагадує фуллерен, фактично тому вона дала назву. З теоретичної точки зору, це фактично після відкриття графену використовувалося певним чином для такої рекламної кампанії щодо графену.
уявлення, що кристалічні структури у двох вимірах не можуть існувати. Чому? Що якщо дослідити, як будуть теплові флуктуації у цих структурах розповсюджуватися, то вони їх просто зруйнують, і це відомий результат Ландау Пайрлса, отримані ще тисячі, там, приблизно 1970-х років. Але одразу з'ясувалося, що графен обходиться обмеження тим, що на його поверхні утворюються якісь такі хвилі або крижі, тобто фактично він виходить у третій вимір, і таким чином вся структура стабілізується. Ну і дуже були цікаві експерименти, зроблені у 2016 році, коли буквально за допомогою тунельної мікроскопії досліджувалося, як ці структури, ці прибрежі рухаються на поверхні графену. Якщо зробити підвищений графен, тобто він не якийсь підкладці, а якщо він висить у повітрі, можна спостерігати буквально, як ці хвилі розповсюджуються, так, як такі красиві симуляції. Ну і, в принципі, всі ці речі мають дуже важливі для розуміння, як саме виглядає графен, які є обмеження на його на мобільність на тієї графені тощо. Тепер я розповім власне про те, як він був відкритий. Ну, в принципі, такий історичний факт, що у стародавні греки, китайці не мали таких олівців, які ми маємо зараз. Фактично, вони використовували олівці, ну, не тільки, один з прикладів олівців були олівці, зроблені зі свинцю. Ну і власне тому навіть зараз в англійській мові ви пам'ятаєте, що це частина олівця, якою малюють, англійською зветься лід, тобто це свинець. В принципі, навіть коли це слово потрапило в українську мову з польської мови, цей свинець був замінений на олово, і ну, зараз ми кажемо олівець. Але тільки в 16 сторіччі були відкриті великій кількості саме графіт як мінерал, ми почали робити олівці з графіту. Ну, зараз, в принципі, олівці з графіту – це не просто графіт, це дуже така складна композиція зі стабілізуючих матеріалів, але ну, можна уявити так, що коли хтось малює олівце на папірі, то фактично ці шари графіту розщеплюються, ну і залишаються такі сліди на папері. Ну і знову таке слово графіт теж виглядає таким стародавнім, але насправді само слово було запропоновано тільки у 1780 році, ну, з використанням грецького слова графа або писа. Ну, і, це дало назву мінералу, то і далі дійшло до графена. Тепер фактично, що дуже цікаво, що як вперше був отриманий графен, ну, це такий, ну, як це зараз, історично відомий факт, що це було зроблено за допомогою скотчу. Чули цю історію чи ні? Тоді я не буду розповідати, але наскільки я потім пишу від колег, які займаються фотоемісією, в принципі, це стандартний метод очищення поверхні кристалів. Перед тим, як робити, ну, тобто для широкого загалу це виглядало як щось незвичайне, але це фактично була досить відома серед експериментальних історій. Значить, ну і самі ці графенопідібні
підтвердження графену, а доведення того факту, що з цим матеріалом можна експериментально оперувати, тобто приєднувати електричні контакти до нього, ну, робити його частину приладів, ну, фактично використовувати ту ж саму технологію, яку використовують, коли роблять мікроскоп. Ну і фактично ось тут фотографія оптична графену, ну і тут видно, що різноманітні шари, графен ось тут двохшаровий графен, щось товще і найбільш така світла частина, це одношаровий графен. Ну і є, в принципі, досить такі були навіть теоретичні роботи написані, власне, як вдалося експериментаторам побачити графен за допомогою оптичного мікроскопу. В принципі, це стало можливо завдяки інтерференції, тобто є інтерференція світла між самим графеном і світлом, яке відбилося від підкладки, на яку поклали графен. І тут була така спортивна вдача, що використовували саме ці підкладки з кремнію, і зверху був шар оксиду кремнію, і повезло, що товщина цього шару оксиду кремнію мала певне значення, бо у всіх інших випадках його просто навіть не вдалося побачити. Ну і все це було у 2010 році визначено Нобелівською премією. Ну, ці доволі що лауреати стали після цього серами. Ну і формулювання Нобелівського комітету for groundbreaking experiments regarding the two-dimensional material graphene. Зараз дослідження графену та подібних матеріалів ведуться по всьому світу. Ну і, наприклад, у Великій Британії у 2015 році відкрили інститут графену. Ну і головне те, що є дуже великі так звані чисті кімнати, де стоїть різноманітна техніка, яка дозволяє робити дослідження таких об'єктів. Ну, в цьому інституті я сам не був, але я побував у аналогічному інституті в Сингапурі, який директором якого є Антоніо Кастранета. Це теоретик, який дуже багато зробив дослідження графену. Ну і фактично зараз дослідження графену від подібних матеріалів більше стосується застосувань. Ну і фактично зараз, якщо не помиляюся, Сингапур володіє приблизно 40% світових патентів графенових різних технологій, приладів, ми намагаються це довести до якихось конкретних застосувань, хоча дорога не така пряма і не така швидка. Ну, ось такий цікавий факт, що Андре Гейн – це єдиний нобелівський лауреат, який має Нобелівську та так звану ж Нобелівську премію. І коли я слухав попередню доповідь, я зрозумів, власне, що між цими ефектами є коли прорух частинок в гаусових пучках, тут є дещо спільне. Ну, про що це тут на цьому варто зупинитися, у тому сенсі, що зараз це вже така стандартна демонстрація, наскільки сильним може бути сили, пов'язані з діамагнетизмом. І ну, якщо, так би мовити, на столі під час лекції експеримент з магнітом на 30 Тесла не зробиш, але можна в інтернеті знайти ці відеоролики, як це жабеня левітує саме у неоднорідному магнітному полі. Тобто є градієнт магнітного поля, і у цьому магнітному полі це жабеня літає. Значить, ця ж Нобелівська премія, до речі, Гейн отримав разом з відомим Майклом Беррі, який
досліджував фазу Берія, знову таки це має відношення до різних сингулярних, в тому числі і оптичних очків. Ну і він така оригінальна людина. У нього, наприклад, є стаття з співавторства з його хов'яком. Українського ховрах, здається. Можна знайти. Тепер більш серйозно про факти, яким власне виявився графен. Ну, з Нобелівської, фактично з матеріалів про Нобелівську премію, там є популярна така, менш популярна версія, є такий приклад, що теоретичний приклад. Що якщо зробити з графену гамак площею 1 квадратний метр, то він може приблизно витримати вагу кота 4 кілограми. Сам цей гамак буде легший за вуз цього кота. Але все це до того, що графен – один з найміцніших матеріалів у світі. Ну тут знову таки, якщо розібратися, таке порівняння дещо уявне, ось я поясню, що сила розриву графена – це 42 ньютони на метр. Якщо брати трьохвимірну сталь, то в неї ця сила – це приблизно 250-210 мегапаскалів, тобто це ньютони на метр квадратний. Ну і для того, щоб порівняти одне з одним, треба уявити, що ми зробили, що неможливо, зі сталі плівку приблизно такої товщини, як графен, тобто, ну і тоді виявиться, що для цієї сталі ця сила розриву буде набагато менша. Ну, далі я на цьому трохи зупинюся. Справа в тому, що з хімічної точки зору, ці хімічні зв'язки між атомами вуглецю у графені, це такі ж самі зв'язки, які є у діаманті. Ну і, власне, це і робить графен таким міцним матеріалом, ну і фактично саме це і дозволяє потім експериментально маніпулювати з такими плівками такими графеном. Ну, знову таки, модуль Юнга у графені набагато більший, ніж у сталі. Фактично, ну, окрема діяльність – це дослідження цих флуктуючих мембран з графену. Ну і власне, якщо подивитися, я почав, що навіть в теоретичних роботах 2017 року можна подивитися, що прямо в екстракті можна знайти посилання про цей гамак з котом. Це кіт вже, так би мовити, буквально персонаж, там, став персонажем навіть наукових статей. Тепер щодо міцності графену, я б, можна, в принципі, підписатися на певні сайти і кожного дня отримувати імейли там, з якимись новинами про графен. Ну, і колись мене вразила така експериментальна робота, зроблена в Китаї, коли шовкопряжів годували графеном та графеновими нанотрубками. Ну і потім дивилися, наскільки нитка, яку вони продукують, наскільки вона стає міцною, ну, є певні експериментальні дослідження, ось ви бачите, що тут нижня крива – це чистий, тобто еталонні шовкопряди, які нічим не годують, ну, в залежності, наскільки велика кількість там графену та нанотрубок, це певним чином вища міцність цієї нитки. Ну, в роботі було підкреслено, що з самими шовкопрядами нічого зовсім поганого після цього годування не сталося. Але ну ось навіть так. Тепер, що, якщо знову повернутися до цього гамака з котом, треба відзначити, що цей гамак буде майже невидимий. Він поглинає
тільки 2, приблизно 2% світла. Ну, тут питання в тому, як сказати, 2% чи багато, чи замало. Для це фактично один шар графену поглинає стільки світла, як віконне скло. Тобто це означає, що якщо ми почнемо складати ці шари графену, то, звісно, це буде повністю непрозорий матеріал. Що цікаво, що в графені цим порогом поглинання світла можна керувати за допомогою прикладеного до затвору напругу. Я далі поясню, як ці експерименти робляться. Ну і фактично є якісь прототипи інженерні різних магнітних оптичних модуляторів, які графени, які можуть використовуватися для того, щоб вмикати та вимикати світла. І особливістю графену є те, що це поглинання, 2%, воно дуже однорідне, тобто у великому дуже діапазоні частот світла, воно не залежить від частоти світла, ну і тому там це зручно для певних застосувань. Провідність графену, теплопровідність графену у 10 разів краще за теплопровідність міді, ну і це теж така корисна його властивість. Знову таки, мобільність графену, мобільність електричного носію у графені на 2, нагадую, мобільність це означається так, сігма це електрична провідність, ну і дорівнює це заряду електрону на густину носіїв на мобільність. Тобто мобільність означає, наскільки легко носії заряду у матеріалі можуть відгукуватись на прикладене електричне поле. Ну і ця мобільність на 2 порядки вище, ніж у кремні, ну, це показує, що графен дуже добрий провідник. Ну, тут знову таки для цього гамака, що його опір, тут така особливість, для двовимірних матеріалів розмірність питомого опіру та електричного опіру однакова. Тобто цей опір буде тільки 31 Ом, ну і довжина вільного пробігу на світ теж у графені дуже велика. Найбільш, ну, принаймні з точки зору тих питань, якими я займався, цікавим є те, як саме електрони рухаються у графені. Що я маю на увазі? Значить, ну, з зоною теорії твердих тіл, яку більшість студентів проходить десь на третьому курсі, ми знаємо, що якщо у вільного електрону є дисперсія такий, що це імпульс в квадраті на подвійну масу електрону поділити, то відомо, що у звичайних більшості матеріалів ця маса просто змінюється на ефективну масу. Ось, наприклад, якщо брати напівпровідний кремній, то ця ефективна маса – це 0,2 маси електрону. Це відомо. А навіть ще з 1947 року було встановлено, що в графені ця ефективна маса тотожна дорівнює нулю. Тобто фактично закон дисперсії електронів, які потрапили в графен, скоріше нагадує світло або нейтріно. Ну, зараз вже встановлено, що нейтріно мають масу, тому може фізично коректніше порівнювати електрони в графені з фотонами, але з зарядженими фотонами. Тобто в якомусь сенсі ми повертаємося знову до попереднього докладу, що доповіді, що коли ми говоримо про електрони в графені, ми будемо використовувати принаймні формулу, яка описує залежність енергії від імпульсу, ті ж самі формули, які були для світла. Ну, в принципі, щоб переконатися в цьому, це досить така проста вправа, яку знову-таки може навіть студент третього курсу зробити, просто як досліджується рух електронів на квадратній граці, можна записати особливо, що графенова градка насосу, як в джоулі
висоти виглядає. Ну і з цього саме ці властивості випливають. Ну, тут я можу ще таку цікаву річ відзначити, чому саме у 1947 році, де приблизно в тих роках, почали активно досліджувати графен. Ну, фактично це були роботи, присвячені графіту, але теоретики почали з початку з площини з графену. Тому що графіт використовується як уповільнювач нейтронів у ядерних реакторах. Тобто ці відомі роботи були пов'язані фактично з тими застосуваннями. Ну, тепер більше саме про графіт та зонну структуру. Вуглець, ми знаємо, що атом вуглецю має 6 електронів. Два – це електрони, які знаходяться біля ядра, і 6 валентних електронів, тобто є один електрон з 2s орбіталі і 3 електрони з 2p орбіталі. І відбувається так звана s-плюсу гібридизація. Тобто один – це s-електрони, два – 2p орбіталі гібридизуються і формуються так звані сігма-бонди. Сігма-зв'язки. Це фактично зв'язки дуже подібні до тих, які є в діаманті. Це і ось це, ну, така теоретична відповідь, чому графен виявляється таким міцним. Ну і залишається один цей електрон з піорбіталі, яка перпендикулярна площині графену. Ну і для цей електрон є колективізується, ну і рухається по графену, ну і саме це фізика цих електронів відповідає електричним там та тепловим властивостям графену. З теоретичної точки зору ми приходимо на ось таку модель на граці. Це зветься модель Сінглова, яку це T, це параметр переступу, тобто це він описує рух між сусідніми атомами у фракції графену. Ну і тут ще повинен нагадати з такого базового твердотільного опису, що гексагональна сотова градка графену не є градкою Браве. Тому з теоретичної точки зору, для того, щоб описувати рух електронів графені, треба розглядати його як дві трикутні градки, які вкладені одна до одного. Ми з цієї точки зору є ці атоми, у мене вони позначені А, А і Б, вони не еквівалентні між собою. Ну, якщо ви подивитеся, що для червоного атому ці стрілочки, які відповідають вектор, який пов'язує з сусіднім атомом, на одному напрямку виглядають, якщо буде до синього атому, то ця штука буде орієнтована в протилежному напрямку. Ну і зонна структура, ось ця робота 47-го року, яку я згадував, зонна структура повна графену виявляється такою, це зона валентності, зона провідності, ну і ці зони перетинаються між собою у 6 так званих каточках, які розташовані по кутам цієї гексагональної зони Брильвена. Ну, якщо перейти до розширеної зони Брильвена, у повної цей ромб, то тут буде вже тільки дві незалежні між собою каточки, і ви бачите, що біля них, ну, тут видно, що цей закон дисперсії є саме лінійний. Ну і фактично всі незвичайні властивості графену пов'язані з тим, що цей закон дисперсії лінійний. Він, ну, це виконується у дуже доброму наближенні, тому що, якщо я тут повернувся, ви бачите, це 3 електрон-вольти, повна амплітуда приблизно 9 електрон-вольт. Ну і, тобто це лінійне наближення, ну, так, грубо кажучи, в діапазоні 1 електрон-вольт по енергії працює. Ну і виявляється, що швидкість пернів графену – це приблизно у 300 разів менше за швидкість світла. Але що особливо важливо, що для того, щоб описувати ці нееквівалентні між собою A and B підградки графену, математичної точки зору треба переходити, ну, до спінорів. Тобто виникає математична така структура, яка використовується для опису частини зі спіном. І у
десь по енергетичному наближенню гамільтоніан, який описує електрони поблизу однієї з точки графену, вже нагадує об'єкт, який математично, який досліджується не у звичайній такій фізиці твердого тіла, а це рівняння Дірака у 2 плюс 1 вимірі. Тобто 2 просторові виміри і один часовий. Ну тут всі ці спінори, і ось ця структура може записати за допомогою матриць Павлова. Ну і це було там у 80-х роках дуже так активно досліджувалося. Тепер ну, я сказав, що фактично це нагадує нейтріно, але з точки зору там дискретних симетрій нейтріно порушують симетрію зарядову та інверсії. А для графену одна каточка порушує симетрію інверсії та обернення часу. Чому я зараз так про ці симетрії говорю? Наприклад, уявимо, що ми хочемо розірвати, наприклад, ми робимо контакт між надпровідником та графеном. І запускаємо, щоб з надпровідника до графену потрапила куперівська пара. Ми знаємо, що у куперівській парі електрони паруються ну, з протилежно направленим спіном і протилежно направленими імпульсами. Тобто вони один з одним, можна сказати, щоб з одного електрона в куперівській парі перейти до іншого, треба розглянути симетрію самообернення часу. Ну і це означає, що коли ця куперівська пара розривається при вході в графен, то кожен електрон піде не в одну каточку, а вони підуть в різні каточки. Саме тому і важливо розуміти саме, як в графені ці дискретні симетрії проявляються. Тепер, дуже цікава річ, знову-таки, чому графен виявився дуже цікавим для таких досліджень, теоретичних і експериментальних. З квантової електродинаміки, може пам'ятаєте, що є така постійна тонкої структури, яка визначає, наскільки сильна роль колонівської взаємодії. Це відношення квадрату, це безрозмірна константа, яка дорівнює 1/7, це відношення квадрату заряду електрону на постійну Планка та швидкість світла. Так? Тепер, я сказав, що в графені ця швидкість термії грає роль швидкості світла. І одразу з'ясовується, що в графені ця константа, яка описує інтенсивність колонівської взаємодії, фактично в 300 разів інтенсивніша за більше за відповідну константу квантової електродинаміці, це приводить до певних таких цікавих наслідків. Тепер ось така річ, яка пов'язана з багатьма сучасними теоретичними та експериментальними дослідженнями графену. Графен, я сказав, дуже добрий провідник і фактично це напівметал. Тому транзистори з нього виходять ну, так собі. Ну і питання, як би ну, зробити з графеном матеріал, щоб можна було вимикати його провідність. Ну, що зараз активно робиться, шар графену кладуть на шар з гексагональними нітридобором. Це матеріал, який має приблизно таку ж саму структуру градки, як графен, але тут ці атоми азоту та бору розташовані. Ну і це призводить до того, що атоми графену ці і стають нееквівалентними. Ну і у спектрі квазічастоткових збуджень графені виявляється маса. Ну ось, тобто ось закон дисперсії, тобто це вже нагадує не безмасове рівняння Дірака спектра, а нагадує рівняння Дірака з масою. Ну і тобто є ну, різноманітні проби зробити, індукувати у графені геп, щілину. Для цього досліджується також двохшаровий графен. Ось є там,
інша сім'я матеріалів, таких як transition metal декальгені. Ну, це теж має відношення до матеріалів з щілин. Дещо така цікава окремо. Тепер, я сказав, що при відкритті графену виявилося, що є дуже глибокі зв'язки з фізикою частини. Фактично, як я вам сказав, що рівняння, яке описує графен, таке ж саме, яке рівняння Дірака, тільки воно було записано в трьох вимірах, і рівняння, яке передбачило існування античастинок, і це рівняння також показало, що можна з цього рівняння отримати спін електронів. Ну і фактично є така глибока аналогія між фізикою графену та фізикою частинок, можна краще зрозуміти природу спіна. Ну і, наприклад, теж про колонівську взаємодію. Наступна річ – це розв'язок рівняння Дірака для колонів для атомів. Тобто, та ж сама модель, яка використовувалася спочатку для атому Бора, модель Бора. Пам'ятаєте? Тобто, колонівський центр, і біля нього рухається електрон. Далі це рівняння було розв'язане, рівняння Шредінгера, і були отримані рівні, наприклад, атому водню. Ось це відповідне рівняння вже для розв'язку рівняння Діраса. І що я тут хочу показати? Ось перший рівень цього рівняння, і ви бачите, що сюди входить ця постійна тонкої структури, 1137, і заряд атому ядра Z. І у фізиці досить були навіть експериментальні дослідження, щоб отримати так званий атомний колапс, коли ця енергія стане уявною. Для цього відповідним чином намагалися зробити штучні ядра з зарядом повним більше ніж 137. Це була така досить велика теоретична діяльність, потім експериментальна, а фактично вона ні до чого не призводила. Але я вам тільки що пояснював, що в графені ця альфа набагато більша. Ну і фактично з'ясувалося, що це дуже цікаве явище цього атомного колапсу вдалося експериментально спостерігати в графені. Тобто, в якому сенсі на графені можна робити деякі експерименти, які робляться на суперколайдер. Тепер наступна історія, я хочу розповісти, як електрони в графені ведуть себе, коли ми перекладаємо зовнішнє магнітне поле. Як я сказав, давайте почнемо з початку з закону дисперсії графену у відсутності магнітного поля, а також при цій нульовищині. Ну ось ці дві, це відповідає однака точка, друга точка, є у мене цей лінійний спектр, червоний я показую, це електронна гілка, тепер тут у мене проходить хімічний потенціал у графені звичайному, він так проходить, коли не прикладається на прохід дозатково. Ну і нижче є ці це зона провідності, зона залежності. Тепер, якщо я, наприклад, покладу графен на нітрит бору, то тоді в мене буде цей спектр з масою, який я вам тільки що показував. Тепер, якщо я прикладу магнітне поле, то утворюються рівні Ландау. Тобто буде такі рівні Ландау, які описуються цими рівняннями. Тут, пам'ятаєте, з квантової механіки, у рівнянні Шрёдінгера це рівні Ландау n плюс 1 друга на циклотронну енергію. У графені вони незвичайні по двом причинам. Перша причина, що залежність від поля Коренева, а друга, що найнижчий рівень Ландау, його енергія взагалі не залежить від магнітного поля. Це саме особливість цього рівняння Дірака. Ну і ось, що я тут хочу підкреслити. У звичайних матеріалах, які описуються зоною теорії рівняння Шрёдінгера,
стандартний масштаб енергії, тобто відстань між гірником Ландау, це приблизно у Кельвіна це один тесла прикладеного магнітного поля відповідає відстані між гірками Ландау, грубо один Кельвін. Тобто це означає, що спостерігати явище, пов'язані з квантуванням Ландау, нам треба проводити дослідження при дуже низьких температурах. Тобто, ну, фактично температури повинні бути нижчі, ніж ці у графені ці енергетичні масштаби працюють по-іншому. І у графені з'ясовується, що відстань між нульовим та першим рівнем Ландау вона відповідає 420 кельвінів на поле 1 тесла. Це фактично означає, що в графені явище пов'язане з квантуванням руху електронів магнітного полі можуть спостерігатися навіть при кімнатних температурах. Ну, є деякі такі експериментальні огляди, де стверджується, що навіть у магнітному полі Землі ми могли спостерігати це квантування Ландау. Цього поки що не було. Тепер інша цікава властивість графену, що я тільки що вам показав тут, що тут є певна асиметрія між каточками виникає в магнітному полі. Тобто в одній каточці найнижчий рівень має від'ємну енергію, а у іншій каточці рівень найнижчий має позитивну енергію. Так? І це теж вдається спостерігати експериментально. Коли взяли графен на відповідній підкладці, то з'ясувалося дійсно, що у ці рівні Ландау ведуть себе асиметрично, тобто можна в магнітному полі побачити, що електронні рівні живуть при на одній підграції, а диркові рівні найнижчі живуть на іншій підграції. Це, до речі, теж такий цікавий, красивий експеримент, зроблений відносно нещодавно. Тепер про експериментальні дослідження КПР. Власне, є дуже, ну якщо перші експерименти, які робили Гейман і Веселов, були зроблені на польових транзисторах з графеном. Тобто брали цю підкладку з кремнію, ізолятор з оксиду кремнію, клали графен і досліджували, як змінюється провідність графену в залежності від прикладеного магнітного поля. Далі почали робити одночасно оптичні вимірювання і транспортні вимірювання на одному і тому ж розрахунку, то через або досліджували, як відбувається світло від графена, або як воно проходить, якщо зробити підкладку таку, щоб вона пропускала світло. Ну і фактично такі дослідження дозволили потім створити ці оптичні модулятори, як я згадував. Тепер робилися на цих фактично наноструктурах дослідження, пов'язані з термоелектрикою, тобто, я не знаю, бачите чи ні, тут є англійською слово «heater», тобто для таких, ну, цей масштаб 10 мікрон. Зробили відповідний нагрівач з одного боку графену і досліджували, як, там, як можна керувати термоелектричними властивостями графену, досліджувати термоелектрику. Ну, ці дослідження робилися на одношаровому, двошаровому графені, там теж різноманітні ефекти. Тобто бачите, що з точки зору експерименту дуже цікаві речі робляться. Ну, тут, на жаль, у мене нема слайду. Останній рік дуже активно робилися експерименти на у такій конфігурації. Робили два одношарових графени. Потім їх, тобто не одразу вирощували двохшаровий графен, а два шари одношарового графену, потім їх складали, причому під
контрольованим кутом. Кут приблизно там 1-2 градуси, тобто ви можете уявити собі, що ну, це дуже важко експериментально зробити. І потім у саме цих штучних структурах відкрили навіть, що вони є надпровідними. Це фактично таке дуже, дуже красиве і неочікуване відкриття, яке було зроблено рік тому приблизно. Тепер я повертаюся до того, як відкрили основні властивості графену. Фактично одночасно з'явилися у журналі Nature дві роботи. Одна, яка називалася, що газ безмасових гіракельських відновлення графені, а друга спостереження, називалася спостереження квантового протоколу та беріфази. Фактично все це означало, що у цих роботах експериментально довели, що ці електрони в графені дійсно ведуть себе як діраківські частинки, тобто описуються рівнянням Дірака. Давайте я почну з того, що нагадаю, що таке квантові магнітні осциляції. Це, як я тільки що нагадав, що у зовнішньому магнітному полі утворюються так звані рівні Ландау. Ось це залежність густини стані від енергії. Якщо я буду, наприклад, підвищувати магнітне поле, то ці рівні почнуть роздвигатися, ну і будуть вони перетинати поверхню формів. Ну і фактично це призведе до того, що виникнуть так звані квантові магнітні осциляції. До речі, мабуть, у мене немає часу тут розповідати про відкриття саме рівних Ландау. Там дуже цікава історія, що спочатку їх відкрили не в рівнянні Шрідінгера, а саме в рівнянні Дірака. Але оскільки на той час рівняння Дірака було дуже таким ну, незвичайним, воно мало, ну, наприклад, розв'язки, які передбачила античастинка, яких в той момент ніхто не бачив, то фактично є робота відповідна Бронштейна та Френкеля, бо прямо сказано, що ось було отримано рівняння Дірака, яке показує незвичайне квантування. Але це може бути якимось таким дивним парадоксом, який пов'язаний саме з рівнянням Дірака, тому давайте повернемося до рівняння Шрёдінгера і перевіримо, чи буде це квантувати. Ось така історія. Але цей ефект, коли рівні Ландау перетинають поверхні фірмі, призводять до осциляцій, зветься ефектом Шубнікова Дегаза. Ну і це радянський вчений Лев Шубніков, нещодавно його згадували на зборах Академії з приводу премії Шубнікова, який фактично є засновником фізики низьких температур в Харкові. Ну і я вважаю, що це його відкриття цих осциляцій Шубнікова Дегаза було відкриття Нобелівського рівня, якби його 1937 році не репресували, то так воно і сталося. Ну, головне те, що цей ефект Шубнікова Дегаза дозволяє вимірювати осциляції в електричній провідності матеріалів. Ну і фактично, якщо подивитися, як виглядає, як ведуть себе ці осциляції, то з'ясовується, що вони описуються відповідною формулою, де є осцилюючий фактор, в який входить, ну, це осцилююча функція, і далі функції йдуть температурний фактор, фактор Дінглота, там, спіновий фактор, ці фактори, які призводять до дампування цих осциляцій. Але головне те, що можна розрізнити, як буде вести себе осциляції у звичайному нерелятивістському спектрі, тобто це звичайне квантування Ландау, n плюс 1 друга. Ось спектр, який відповідає спектру Дірака, тобто корінь із квадратної зенної магнітне поле. Ну і ось ви бачите, тут це входить топологічна частина фази Бері для вимірного електронного газу – це 0, для графену – мінус 1 друга. Ну і тут ви бачите, що буде сув цих осциляцій по фазі, по відношенню 1 до 1.
Ну і дійсно експериментальна в цих роботах це ефект спостерігачний, це було одним з тих експериментальних встановлених фактів, чому в графені дійсно частинки описуються рівняння Дірака, а не Шейдінга. Ну і це також ці речі досліджувалися в роботах харківських фізиків. Тепер приходжу до того, щоб пояснити, що таке квантовий ефект поля. Для того, щоб мені це зробити, мені спочатку треба нагадати, що таке класичний ефект. Тобто, коли ми маємо матеріал у зовнішньому магнітному полі, і перпендикулярно до нього ми посилаємо електричний струм через газок. Електричний струм, червоний верхній магнітне поле, електричний струм зелений. Тобто перпендикулярно до цих двох напрямків виникне полівська напруга. Ну і це відношення цієї полівської напруги до прикладеного струму, це полівський облік. Фактично через 100 років після відкриття класичного ефекту поля був відкритий квантовий ефект поля, який було показано, що полівська провідність при низьких температурах у двовимірному електронному газі квантується наступним чином. Тобто вона пропорційна кванту електричного опору, це відношення постійної кванти, підкреслюю, звичайної постійної кванти, не з рискою, поділити на квадрат заряду електрону. Нещодавно, у цьому році наші метрологи відмовилися від стандарту Телеграма, звичайно. Пам'ятаєте цю історію чи ні? Ще, про це я розповідати не буду, але цього року ми вже відмовилися від матеріального стандарту Телеграма. До 1990 року у нас стандартом електричного опору був якийсь резистор такий, еталонний, який там в лабораторіях стоїть. Але саме завдяки цьому квантовому ефекту поля, який має точність 10 мінус до 9, і не залежить від геометрії та матеріалу зразку, відмовилися від цього стандарту опору і стали використовувати стандарт опору на квантовому ефекті поля. Тобто це квант електричного опору – це приблизно 26 кВт. Ну і тобто цей ефект дуже важливий для різноманітних метрологічних застосувань і для зараз для фактично всієї електронної індустрії. Роботи, які робилися в Інституті теоретичної фізики, показали, що в графені цей квантовий ефект поля буде не зовсім простим, це буде не довільне ціле N, а це буде подвійне парне. Ну і фактично те ж саме було показано теоретиками за участю Антонія Кастрана. Ну і фактично саме це квантування полівської провідності було підтверджено у 2005 році експериментально, і цей ефект поля став однією з трьох експериментальних ознак. Першу я вже згадав, це суп фаза осциляції Шумпу-Шумпу Дираса, друга – це квантовий ефект поля. Знову таки, зараз цей квантовий ефект поля в графені вже перейшов до метрологічних застосувань. Як я вам вже казав, що квантування Ландау в звичайних матеріалах потребує дуже низьких температур. Так? І це робить стандарти на основі квантового ефекту поля досить дорогими. Тобто потрібні гелієві температури, щоб використовувати це обладнання. Оскільки в графені це квантування рівнів Ландау спостерігається при набагато вищих температурах, то можна використовувати вже замість гелію рідкий азот. Ну і фактично це і зробило відповідні пристрої стандарту опору на основі квантового ефекту поля більш дешевшими і зручними для
застосування фактично вже зараз є комерційні зразки. Тепер трошки про інші матеріали, які пішли після графена. Що я хочу тут підкреслити? Якщо, щоб створити експериментальний графен, є графіт. Тобто, ну, за допомогою скотчу чи за допомогою більш там сучасних методів ми можемо з графіту вийняти графен. Нові матеріали, такі як сіліцен, керменен, немає аналогу графіту для цих матеріалів. Тобто їх потрібно синтезувати. Але це вдалося, ну і створили фактично, ну, з кремнію, з германію, навіть з фосфору аналоги графену. Ну, і ці матеріали зараз активно теж досліджуються. Є певні проблеми, наприклад, я не дуже добре розумію хімію, але мені пояснили, що синтезувати фосфорен треба, наприклад, працювати з фосгеном. Тому експериментально, ну, не кожна лабораторія ризикує цим займатися. Але у цих матеріалах, принаймні у германені та у сіліцені, ну, дуже такі корисні властивості, і саме тому, що в них є з самого початку досить велика ця щілина в енергетичному спектрі, яка дає надію, що транзистори з цих матеріалів можуть бути кращі. Ну і ось я навів приклад фактично, як буде виглядати цей низькоенергетичний гамільтоніан, який описує сіліцен. І тут можна за допомогою прикладання. Особливості цих матеріалів є наступне, що якщо я про графен казав, що там ці мережі не впорядковані, ці атоми вуглецю, ну, якось хаотично розташовані, сіліцені вони розходяться у різних площинах. Просто, ну, це підтверджують Бенішого розрахунки, це видно на експерименті, що утворюється така періодична градка з різними айдратами у різних площинах, і тому краще і легше не керувати у прикладеному електричному полі, тобто якщо робиться структура, наприклад, двома затворами. Ну, і тут я показав приклад, як можна змінювати, змінюючи напругу на затворі, переходити від так званого зонного ізолятора до так званого топологічного ізолятора. Ну, знову таки, тема топологічних ізоляторів – це окрема цікава тематика, яка зараз активно по всьому світі розвивається. Так, ну я вичерпав свій час. Писали ми деякі популярні статті. Є такий науково-популярний журнал «Пульшт». Я вивівав у ньому якраз популярну статтю, де я розповів, як в графені дослідили атомний колапс. Ми, оскільки ми на кафедрі КАУ фактично читаємо курс, пов'язаний з графеном, є підручник, яким використовуємося, і студенти, які ходять на мої лекції, знають, що я їх дуже сильно прошу, наприклад, зав'язувати задачі з цього підручника. Дякую за увагу. Дякую за цікаву лекцію. Хоча це далеко не перший раз, коли я слухаю лекцію Сергія стосовно графену, але, мабуть, що цей раз вона найбільш розлога. І в мене, в принципі, навіть є багато питань, але, звичайно, я питання краще хай зал задає. Я хотів сказати стосовно, справді, цікаво, Гейма і Новосьолова. Значить, мене від початку, коли було, сильно дратувала оця діяльність, значить, стосовно графена, значить, і дратувала, мабуть, доки я не дізнався, що це два фістехи. Ну, я тоді подумав, ну, два фістехи дурять народ, ну, і нічого мається на увазі. Це от такий прояв, мабуть, фістехівського снобізму, яким я вважав, що я цим не хворію, в принципі. Але от були такі. Але дратувало це
перше, це саме от коли йшли отакі заяви, що на кінчику там олівця є уся релятивістська фізика, так? А при тому це в більшості говорили люди, які насправді не могли пояснити, а чого ж, у чому ж там лінійна дисперсія, ну що повно значить, елементів, де спостерігається лінійна дисперсія, ну і що, що ж такого у лінійній дисперсії, значить, ну але в принципі це вони не могли і пояснити, вони в принципі не розуміли, що лінійна дисперсія, вона не дає масу. Це не означає, що маса дорівнює нулю, так, для лінійної дисперсії. Ні, маса дорівнює масу нуль. Дивлячись, що таке лінійна дисперсія. Дисперсія це маса, це обернена друга похідна від, якщо вважати масу оберненою другою похідною, значить, енергетичної залежності, то навпаки вона дає тоді нескінченну, скажімо, масу. Да? А відповідно. Мається на увазі, що це не лінійність, а це саме те, що безкінечна друга похідна, вона дає відсутність щілини, мається на увазі, да? Безкінечна кервича, да? Кривизна відповідно. А це просто має наслідки на таку релятивістську дисперсію. Да? Але з другого боку, справді, оця клівінг, да? Скотчем, ми з тим Борисенко робили це. Кілька разів, ну не кілька разів, ми багато разів так клівили, але іноді справді утворюються такі, коли доклівили до кінця, і останній шар він приклеєний, він вже прозорий монокристалу, але він при цьому ще відбиває світло, і відповідно його можна поміряти аркасом. Але в даному випадку, ну справді, одна справа, що це легко отримати, а інша справа, що це ж треба ще дослідити. Тому насправді, я думаю, зараз, що в принципі є за що їм дали таку Нобелівську премію, не дивлячись на те, що це фізика. Так от, питання від вас, від зали. Я хотел задать вопрос. Вы в самом начале лекции сказали, что такую фразу, что у графена теплопроводность 10 раз больше, чем у меди. Вот меня интересует, насколько это вообще корректно говорить про теплопроводность графена, потому что теплопроводность возникает из закона Фурье, ну и как бы интуитивно хочется предполагать, что это какой-то объемный материал. А тут вы говорите про теплопроводность графена. Это какая-то фиктивная теплопроводность или... Ну, теплопроводность, естественно, приведена к одному условию, но я ж могу как бы мерить эту теплопроводность. Не важно, что это двумерный материал, но как бы тепло отводит, ну, если нагреть какую-то часть графенового образца, то тепло расходится быстрее. Ну, собственно... Почему двумерное? Нет, меня просто интересует такой вопрос, что, ну, кажется, что в таких структурах даже закон Фурье просто не будет работать, что там какие-то более фундаментальные вещи работают, чем закон Фурье. Я думаю, что тут единственное, может быть, на такой же, как бы, надо расчет провести, как я показал, про модуль Юн. То есть и про силу разрыва. Имеется в виду, вот как я сказал, что утверждение графен там столько-то раз прочнее стали. То есть я когда готовил доклад, в свое время разобрался, что под этим подразумевается. Естественно, берется трехмерную характеристику, потом ее пересчитывают на материал толщиной с трем-стремой, тогда действительно оказывается, что он такой же прочный. То есть точно так же, как бы надо взять объемную характеристику меди и пересчитать на графин. Вот. Но как бы утверждение, в общем-то, такое, что одна из перспектив, что электронное применение графенов будут лучше работать, чем полупроводниковые, потому что они лучше рассеивают тепло. Вот это как бы считается установленным фактом. То есть имеется в виду, что если сделать там, из графена процессор, который будет там определенным образом греться, то его охлаждать будет проще, чем с теперешней полупроводниковой. Вот это утверждение, я думаю, будет правильно. Что определяет теплопроводность? Это электронная теплопроводность или фотонная теплопроводность? Естественно, я сейчас об электронном механизме. Да, фотонная электронная теплопроводность.
Ну, я про электронный случай. А можно еще такой вопрос? Да, да, да. Вот интересный. Вот эти вот все утверждения про линейный закон дисперсии, правдивы они для фуллеренов и нанотрубок? Просто тут вот вы говорили именно только про графен, но фуллерены и нанотрубки, они же были давно найдены до графена. И как бы уравнение же никто не мешал решать на сфере, ну, если я правильно понимаю. Значит, ну, для нанотрубок, ну, собственно, что? Если мы, ну, для графена имеем линейный закон дисперсии. Если я сверну нанотрубку, мне, естественно, надо ввести квантование по, ну, для движения электронов вокруг нанотрубки. То есть имеется в виду, что будет уже как бы в одном направлении линейный. Ну, вдоль трубки. Вдоль трубки линейный, но на самом деле там еще тоньше. Зависит от того, как по отношению к плоскости графена, как я ее сверну. Есть понятие хиральность нанотрубки, то есть как ось вдоль нанотрубки направлена по отношению к, ну, к атому. Нет, хиральности два типа, но да. есть эти куклы, типа дираконов? Ну, есть. Да? Считается, что вдоль нанотрубки закон дисперсии линейный. Ну, собственно, это пытались использовать, чтобы увидеть латтинджеровскую физику в нанотрубках. Для фуллерена, естественно, все гораздо сложнее будет, я так, ну, так не готов сказать, но есть опять же описание фуллеренов, как бы, для того, чтобы свернуть фуллерен, нам надо как бы повынимать какие-то атомы, ну, чтобы футбольный мяч получился, и есть вещи, как бы связанные с вот описанием графена с вот такими вот дефектами там, в общем. Фуллерен совсем другой. И в принципе сообщество, которое считают вот эти вот, значит, ну, там, наночастицы или там трубки, которые считают бесконечные кристаллы, они слабо пересекаются. Ну, фуллереновое тогда, а ну, сообщество нанотрубковое, это как бы. Но оно существовало, как бы, насколько я понимаю, что произошло с экспериментальной точки зрения, что нанотрубки сложнее синтезировать и сложнее контролировать свойства и сложнее приделать к ним контакты, чтобы вот так вот легко изучать как графен. То есть прорыв произошел именно потому, что достаточно, ну, относительно легко это делать и воспроизводить эксперимент. А эксперименты с нанотрубками, когда к ней два контакта приделали, это как бы, в общем. Нет, ну, эксперименты, он про расчеты спрашивает, но, ну, я просто даже не знаю, вот насколько действительно, значит, ну, я знаю, что она рассчитывалась, но насколько это вот как-то проверялось, значит, насколько это действительно. Не, ну, нанотрубки рассчитывались еще раньше графена. То есть, с теоретической точки зрения, графен — это как бы примитивная нанотрубка, можно так говорить даже. То есть нанотрубки считали, поскольку их получили раньше, нанотрубки, эти расчеты были гораздо раньше все сделаны. Но с экспериментом? Ну, нет, почему? Сравнивали, но имеется в виду, что сравнение с экспериментом, ну, арпеса нельзя получить из нанотрубки. Ну, вот, совершенно соответственно, верно, да. Соответственно, можно сравнивать с какими-то такими интегрированными экспериментами плохого качества нанотрубок. Ну да, совершенно верно. Нельзя их ориентировать, как ты что-то получаешь? Ну, как-то можно, но все равно это усредненная характеристика. Понятно, их ориентируют, и все. А, вы имеете в виду арпес? Ну, нет, это же не монокристалл. Ну да, сложно представить. Можно еще третий такой наивный вопрос? Это такой уже больше. Если мы возьмем, например, ну, графен — это один слой, а если мы возьмем, например, два слоя, у нас резко изменятся все характеристики, мы потеряем все интересные свойства, типа как линейная дисперсия и все остальное. Вот там же вы рассказывали про эти два, когда из двух можно сверхпроводимость получить. Ну вот, значит, если по-простому. Насколько резко все плохо поменяется, например, если 2-3 слоя? Пожалуйста, вот что будет, если, ну, это правда более приближенный гамильтониан. Я сразу для двухслойного, вот если будет вот такой гамильтониан, то надо взять уже вот эту вот штуку, каждый из кубов в квадрат возвести. То есть это будет уже как спектр, грубо как, ну, это приближенно, две соприкасающиеся параболы. И там появляются маленькие щели. Да. Нет, две соприкасающиеся параболы — это еще не щели. Это еще не щели. Но уже кривизна не бесконечна. Вот. Ну, я имею в виду, вот у вас есть два конуса, которые. Щели не открываются? В двухслойном графине.
Так, значит так, на самом деле все тоньше речь идет о том, какую конкретно конфигурацию мы рассматриваем, их можно по-разному делать. Но вот один из вариантов, это без щелей, просто две соприкасающиеся параболы. Вот, и тут как бы красота следующая. Вот, собственно, вот то, что только что говорили, вот, что вот это путаница с линейным спектром, на самом деле как бы важно понимать следующее. Важен может быть не столько сам спектр, а то, что математическое описание это именно связано со спинорами и с матрицами. Поэтому то, что вот тут я ставлю квадраты, спиноры все равно остаются, и поэтому остаются достаточно интересные, необычные свойства. Это главное, чтобы квадратичный член там уходит. Ну да, да. Тут будут две параболы. Как бы. Ну это приближенно, конечно. На самом деле он... сейчас. Щель будет вот так. То, что я показывал, такой вот эксперимент, собственно, ну вот, поскольку есть два слоя, ну, я сейчас показываю силицель, но тут легко представить, что по красному у меня пошла одна плоскость, по синим другая плоскость, допустим. И если я буду прикладывать напряжение на затворе, то я им легко могу открывать щели и управлять. Вот это как бы, ну, некое преимущество двухслойного графена, почему с ним хорошо работать, почему ну, какое-то время считалось, что из двухслойного графена лучше делать транзистор. Потому что там можно управлять этой щелью. А в графите эти щели, соответственно, разнесены в разные. Ну, в смысле, в одном выше уровне термина, в другом ниже уровня. Оно на самом деле как-то интереснее в смысле того, что экспериментаторы научились работать вот 1, 2, 3, они умеют их управлять хорошо, как они складываются, и они ну, имеют абсолютно разные вот эти законы дисперсии. А когда уже много, ну как бы накапливается что ли какая-то, ну не совсем хаотичность, графит тоже, в общем, упорядоченная структура, но потом уже как бы ну, трехмерный, ну или квазидвумерный спектр. Ну, как косинус этот по третьему направлению, ну, как в слоистых структурах. Еще вопросы? Чи можна стверджувати, що графен стає діелектриком, якщо до нього приклали перпендикулярне зовнішнє магнітне поле і графен в новому стані, і рівень Фермі знаходиться між двома рівнями Ландау? Це окрема досить цікава історія досліджень фактично графену у зовнішньому магнітному полі. Ну, є певні сценарії, коли виникає так званий екситонний ізолятор. Ну, там у тебе була картинка, така взагалі, коли прикладається магнітне поле, то у вас завжди є ці рівні ландау, відповідно, можна сказати, що там і так, і різниця між ними оця, вона не називається діалектика. Саме таке розщеплення між щілинами. Ні, ось. Ми зараз говоримо фактично про це. Я тут цю масу руками заклав. Або мав на увазі, що ми його кладемо на цей нітрит бору, наприклад. Це зараз це дійсно експериментально дуже часто робиться. Але є окремі такі теоретичні сценарії, коли сама ця щілина може виникати при наявності колонівської взаємодії між електронами і при прикладенні зовнішнього магнітного поля. Ну, такі речі є, але вони є твердження, що при великих магнітних полях графен стає ізолятором, є там відповідні експерименти з вимірювання ефекту Нернст та тощо, але тут є ще один параметр, який я ніяк не згадав, яке розсіяння на домішках. Тобто важко контролювати, наскільки чисті графенові зразки. Тому це ну, дуже сильно залежить від зразку, фактично, що спостерігаються щільно. Ну, питання про ідеальні зразки. Ну,
Ну, ідеально, для ідеальних гравців, ну, фактично в нашому інституті є Валерій Павлович Гусинін, є Міранський, який ще за багато років до графену у двовимірній квантовій теорії поля винайшли це явище, яке зветься магнітний каталіз, коли цей ізолятор виникає. Тобто, ну, це теоретично це дійсно так. А тут ще один теж такий момент, я тут цю формулу показував, але я навмисно загострюю увагу, про що таке капа. Це електрична провідність. Тобто в залежності від того, між чим ми графен поклали, я можу контролювати, наскільки сильна колонівська взаємодія в графені. І є певні, ну, розрахунки, які показують, що контролюючи цю електричну проникність, ми можемо переходити від металу до ізолятора. І знову таке питання, чи можна експериментально досягти цього режиму. Бо воно, ну, воно десь на межі може бути. Ще питання? Якщо можна. У мене два питання просто для розуміння. Перше, що відбувається з енергією світлової, яка поглинається графеном? І 2,3% – це великий відсоток для одношарового, одноатомної такої цієї. Ви поглинаєте, ну, таку величезну енергію. Що вона перевипромінюється, вона поширюється як тепло. Що з нею відбувається? Ті експерименти, які я згадую, наскільки я розумію, вважалося, що вона просто, ну, розсіюється і нічого з графеном не відбувається. Мабуть, це... Чим вона поглинається? Поглинається перехід, там була стрілка, де із детектуванням інфрачервоного випромінювання. Перехід з великої зони в цю дію світла, а потім графен лежить на якійсь підкладці. Тобто воно завжди кудись є куди уходити. Це фононна якась передача? Яка? Через фонони? Ну, як я розумію, так. Добре. Ні, ну, мається на увазі для того, щоб воно поглиналося, не так важливо, як воно потім перейде, а для того, щоб був оцей перехід звідси сюди. Так? А, ну, відповідно, то якщо є цей перехід, то до чого тут? Що такого унікального в графені, що робить його значно менш прозорим, ніж скло? Ні, ну, у скрі там просто... Ну, цей перехід фактично, цей, є два типи переходів. Тут є перехід звичайний, який відповідає піку друди, під поверхню фермі до поверхні фермі. Є другий перехід, це міжзонний перехід. Між цими стрілками? А, між цими стрілками різниця у положенні рівня фермі. Тобто, керуючи положенням рівня фермі, я можу керувати порогом поглинання. Ми ж кажемо, коли рівень фермі рівно посередині. Якщо рівно посередині, тоді якраз незалежно від довжини хвилі поглинається. Ні. Тут незалежно від довжини хвилі, починаючи від рівня фермі. Твердження таке. Ага. Тобто, і фактично ці оптичні модулятори працюють на тому ефекті, що є спочатку пік друди, потім є область, де поглинання немає, а потім на подвоєному рівні фермі починається поглинання. І ці оптичні модулятори... Ну, це саме енергія видимого світла, так? Залежить від положення рівня фермі. Відповідно, на це справді можна відповісти, що у вас є завжди зайнятий контур і відповідно йому не зайнятий контур. І, відповідно, ви для досить широкого діапазону фотонів можете знайти повну відповідність для таких прямих переходів. Означає, що вони дуже-дуже ефективно поглинаються. Причому симетрія там однакова і ймовірність поглинання відповідно теж. В принципі, мені, ну, люди, які все життя напівпровідниками займалися, ну, пояснювали, що це відомий, зветься, суп Бурштейна-Моса. Це зміна порогу поглинання. А в графені, ну, дійсно, це експериментально реалізовувалося
на структурах, коли брали цей польовий транзистор і буквально бачили, що змінюють напругу, і цей поріг поглинання змінюється. То найбільше поріг поглинання, найбільше поглинання коли? Коли саме через діратівську точку проходять? Ні, так. Де тут можна намалювати? На жаль, ні. Ми якось використали це. Ну, при нульовій температурі воно виглядає як такий, якщо я буду по осях малювати, промінність оптичну і залежність від енергії фотона. Тобто є під друди, а потім при нульовій... Ні, я маю на увазі залежність провідності від рейтингу, малося на увазі, щоб від положення рівня Фермі по відношенню... Ну, давай не так, ну так, ну, спочатку так, я малюю по осі Y, оптичну провідність, по осі X, енергію фотона. Добре. І пік друде, потім нічого, а потім такий кирпіч починається. Тобто постійна висота. І починається кирпіч на подвоєній енергії Фермі. Ну ясно, чому подвоєній, тому що фактично от, мінус мінус до нуля. Ось, тобто довжина... Енергію Фермі ти називаєш відстань від діраківської точки до Фермі. І, а далі, звісно, якщо я змінюю напругу на затворі, то в мене гуляє рівень Фермі, ну і всім цим легко керувати. Ну, добре. Тобто ось так воно виглядає. Ну, і це, як би мовити, це, ну, я не знаю, наскільки комерційні, але вже не просто експеримент з спостереження, це якісь там оптичні модулятори, там статті писали про це. Зразу після того, як була Нобелівська премія, зразу появилась публікація, мене це цікавило, тому що можна було зробити модулятор добротності для лазера, де це поглинання насичується і просвітлюється, ну, втрати у резонаторі. От, і я навіть, мені дали зразок, сказали, що це графен, але я хотів його подивитися, дав у лабораторію, де Рамоновським повинні були подивитися, там є, який він одношаровий істе. Після цього він сказав, що графен зник. Що з ним відбулося, ми не знаємо, чи то такий зразок був, словом, сліду від нього ми не знайшли і експерименти не поставили. Виперевся? Я не знаю, що з ним відбулося, словом, мені дали, сказали, був і нема. Марченко коли позавчора він тут розповідав, що він зараз з Сінгапура приїхав. Значить, йому там дали таку пластинку і сказали, що там графен. От то, що мені з Сінгапура, мені дали, привезли з Сінгапура таку штуку. У мене, оскільки я був в тому самому місці, де Марченко, у мене другий в Києві той же самий зразок, але там воно цікавіше. У тому сенсі, що тим, хто туди приходить, вони показують графен на кремні. І, ну, я хоча б вже колега, його можна, він показує, Кастронеда мені пояснює, що його можна роздивитися. Тобто фактично не сам графен, а дефекти. Там, де він зникає, там є якийсь. А дарують вони графен на міді. І там вони кажуть, що він є, але роздивитися ніяк неможливо, тому то тільки предмет. Валік теж був графен ці. А друге питання, якщо коротко, мені просто цікаво, у квантовому холі от для графену там парні тільки ці, для N-парного. Яка на пальцях можна зрозуміти, чому в графені відбувається, що от немає непарних порядків для квантового холі? Ну, зовсім по-простому можна просто таке пояснення. У звичайному холі вираження всіх рівнів Ландау однакові. Так? Тепер, якщо ви просто механічно подивитеся на цю картинку, ви бачите, що для вищих рівнів Ландау у мене вираження буде вдвоє більше, ніж для нижчого. Тому що ну, тут у мене точок цих не вистачає. Ну і це і приводить до цього суву фактично. Тобто твердження таке, що вираження найнижчого рівня Ландау в два рази менше, ніж всіх вищих. Або інший спосіб плато квантового ефекту Холла – це там, де осциляція Шубнікова де Газа проходить нуль. Тому, оскільки я сказав, що фаза зсунута, тому і плато зсунуті. Ще питання. Які повинні бути види, типи деформації, там, однорідні, неоднорідні, суву, розтягу, щоб ми в графені
без ніякого реального магнітного поля зовнішнього спостерігали, рівні Ландау. Ну, тобто, щоб був ефект, як у псевдомагнітоблоку. Ну, це Тарас порушив дуже окремий цікавий пласт науки, для якого навіть там слово винайшли, хоча мені Локтєв казав, що слово давно було відоме. Стрейнтронік. Тобто, що робиться? Що, якщо прикладати деформацію до графену, то це еквівалентно у певному наближенні прикладенню магнітного поля. Але тоді дійсно, якщо проблема в тому, що якщо просто однорідну деформацію прикласти, то це не відповідає ніякому магнітному полю. Ну, є там експериментальні теоретичні роботи, де намагаються графен там розтягнути, стиснути по різним напрямкам неоднорідним чином, щоб імітувати всередині постійне магнітне поле. Ну і експериментально це теж є, буквально щось днями в архіві буквально бачив, цікаво з'явилося. То це така цікава галузь. Ну, якщо агітувати студентів, то фактично наш останній аспірант саме дисертацію, я сподіваюся, захистить саме по цьому графену деформованому. Ще у когось питання? Я в принципі хотів спитати стосовно експериментів, як реалізуються оці вільні шари і ще спостереження динаміки цих хвиль. Як це взагалі? У яких експериментах? Я вже колись трошки цю роботу почитав. Треба було просто варто було передивитися. Що робиться? З-під графену витравлюється простір, тому він, так мовити, висить на... На краях? Так, висить на краях, ну і тоді робляться ці вимірювання. Під ним витравлюється? Так, під ним витравлюється. Це в повітрі, так? Так, тобто він висить в повітрі. А яким методом дивиться хвилиця? Оптично? Ну, тут, наскільки я пам'ятаю, експеримент у мене STM написано, тобто це STM на тому роботу. А є дуже, до речі, є дуже красиві чисельні розрахунки, коли дивляться, як воно там поливається, просто як це, молекулярні симуляції. Добре. Ще просто ти зараз прогортав, я згадав про цю лягушку, про жабу, що ти казав, що не можна на столі, так? Ну, не кажучи вже про надпровідники, то на столі можна ж саме реалізувати піролітичний графіт. Піролітичний графіт, у нього це найкращий діамагнетик, відповідно, він прекрасно висить над неодимовим магнітом. Відповідно, от якраз тобі для якоїсь демонстрації. Зробити жабку, боже, шматок піролітичного графіту. Ну, піролітичний можна, жабку ні, піролітичний дійсно можна. Добре, я тоді інші питання відкладу, але насправді ми... Олександр Петрович, одне дуже коротке зауваження. Інститут металофізики, він якби тематичний інститут, навіть штори у нього зроблені у вигляді графена. Чи це круглі? Ну, трошки. Круглі, сокер все одно. Щільники. Щільники, так. Чашку вам віддавати? Ну, тут переможець очевидний. Все, тоді дякуємо ще раз.